Усім доброго дня. Сьогодні в нас 25 липня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати сигнальне подоношення такої гібридної АЛЧІ, доволі популярної АЛЧІ під назвою ГЕК. Дуже вона така гарна, такого жовтого гарячого кольору. В мене тут зав'язалось пару сигналок. Пробував пару штук, вони вже переспілі, я чекав, доки вони дозріють, а вони вже переспілі. Но у них, у переспівших плодів, дуже виражений аромат дині, визрівшої дині. У недозрівших нема того аромату, вона просто солодка, з якоюсь такою кислинкою, а якщо... Ось отакий вигляд має. Розмір десь приблизно грамів від 40 до 60, десь так. Невеликий. Можливо, коли дерево більш окріпне, бо це дерево сажалося в тому році, і в цьому році дало вже перші сигнальні отакі плодяки. Невеличкі, але дуже гарні, і визрівші плоди переспівші дуже смачні. Я, чесно кажучи, не очікував від нього такого смаку. Давайте зараз попробуємо. Угу. Диня саме настояща. От в цьому році я ще диню не куштував, бо з цими орками довбаними ціни на диню 76 гривень за кілограм. Я махав за такі гроші їсти. А оце дуже-дуже схоже і на вигляд, по кольору, і по смаку. Класний сорт. Цей сорт рекомендую усім. Кажуть люди, що він дуже врожайний, у кого я його брав. Дуже він неприхотливий, за ним не треба бігати, стрибати. Його не турбує ні черв'як, ні хвороби. Ну, побачимо. В мене в цьому році, в принципі, ось зав'язалось, то я дуже, дуже сподобався він мені. Ну, а там будемо бачити, який буде врожай у нього, який буде розмір, як він буде опилюватись. Я так розумію, що він теж добре опиляє сливи диплоїдні, бо він дуже обільно, кажуть, цвіте і дуже весь заліплений врожаєм, коли дерево вже входить в повне подоношення. Ну, смак у нього на висоті. Кісточка зовсім не виділяється. Кстати, шкурка несідобна, така як целофан. Ну, давайте зараз попробуємо по соку. Ще відкушу. Сок не йде. Ось давлю. Нема. Воно таке теж як желейка. Желейна така м'якуш у нього. Дуже ароматна і вкусна тільки коли він повністю визріє. Ще раз повторюсь. Коли він недозрівший, просто кисло-солодкий, без всяких присмаків, а як перезріє, як диня. Клас. Такий невеликий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Пока-пока, до нових зустрічей.